Так. Тепер нова тема. Насправді зараз ми будемо повторювати все, що в нас було на першій лекції з графіка. Тому що наша тема – це… Орієнтовані графіки. Ну, одразу визначення, щоб вам спрашивати. Орієнтованим графом або орграфом англійською він буде директор граф. За кордонні термінології oriented – це коли ви взяли неорієнтований граф і домалювали стрілки посередині. А якщо це був з самого початку граф із стрілками, то це направлений граф. Так ось, орієнтованим графом ми звемо впорядковану пару, що складається з двох множин. V та E. Де V – непорожня множина вершин. А є це множина впорядкованих пар вершин, які ми звемо орієнтованими ребрами або дугами. Слово дуга використовується, щоб відрізняти неорієнтоване ребро від орієнтованого. В деяких книжках використовується, в деяких ні. Ну, як зазвичай. Ось. Зверніть увагу, так? Визначення неорієнтованого графа, тут була множина невпорядкованих пар. Наразі тут декартова степінь, тобто це множина впорядкованих. Ось виглядає орієнтовані графи, дуже схожі на неорієнтовані. Але. Так, тепер на кожному ребрі в нас є напрямок. Саме від якої вершини до якої він йде. Більш того, якщо у вас є ось така пара ребер, в неорієнтованих графах ми забороняли парні ребра. Так? В орієнтованих це вважається за два різних ребра, тому воно дозволяється. Ось. Ну і тут так само можуть бути петлі, так само можуть бути ізольовані вершини, так само я можу зробити ось так, і це буде парне ребро. Ось. Тобто все, що в нас було зі звичайними графами, воно також буде з неорієнтованим графом. На? Так, щось нам треба перевизначити. Так, пишіть. Під поняття під графом. Маршруту. Ланцюгу. Циклу. Поняття суміжності вершин, поняття досяжності вершин. Всі операції над графами, які ми робили, як алгебраїчні, так і алгоритмічні. Всі вони переносяться на орієнтовані графи майже без змін. Зміни полягають лише у властивостях цих понять. Суміжність, якщо брати це означення, так? Коли в тебе є ребро з однієї вершини до іншої, так? Так. А там два, типу.
І це не означає, що існує шлях орієнтовний, так? Ось. Насправді з поняттям зв'язності, наприклад, вже не так все добре, і ми про це будемо казати далі. Ось. Тобто ми це все переносимо на орієнтовані графи, лише з тим коригуванням, що ну, у нас ребра вже лише в одному напрямку. Тобто, скажімо, властивість, що якщо у вас між двома вершинами існує шлях, то існує зворотній шлях, вона для орієнтованих графів порушується. Тому що ребра йдуть лише в один бік. А чи будуть вони йти в інший бік, це невідомо. Ось. Тобто змінюється властивість. А визначення переноситься як є. Далі. Значить, що відрізняти орієнтовані і неорієнтовані ланцюги? Ну, відповідно, в мене буде поняття. Орієнтований ланцюг або орбанцюг. Взагалі дуже просто. Берете довільний термін з неорієнтованих графів, дописуєте орб спочатку і одержуєте термін з орієнтованих графів. Також ще виділяють окреме поняття контур – це орієнтований цикл. Ну, вище зі школи, вектори, замкнений контур. Ось це воно. Орцикл. Або орцикл, так. Ось, скажімо, ось це і ось це. Це орцикл довжини 2. Або контур довжини 2. Якщо ми дозволяємо петлі, то петля – це контур довжини 1. Ось. Так ось, зафіксуйте, будь ласка. З точки зору алгебри, у вас орієнтовані графи із контурами є зображеннями передпорядків на множині вершин. Точно. Значить, орієнтовані графи із контурами зображають певні передпорядки на множині вершин. Що таке передпорядок? Рефлексивна транзитивна. Рефлексивна та транзитивна. Так? Рефлексивність ми держимо в умі. Так? Тобто всі петлі, ну, якщо їх треба, ми їх домальовуємо. А транзитивність випливає з того, що у вас є стрілка. Тобто, фактично, це буде діаграма Хасса. І стрілка показує від меншого до більшого, від більшого до меншого, як ми довго домагаємось. А наявність контуру, тобто елементів, кожен з яких є більше за наступний, а останній більше за перший, ось, вона порушує умову антисиметричності. Тому це не є порядок, як так. Але існує клас орографів, яких нема циклів. І вони через свою важливість навіть одержали спеціальну назву. Так. А що там? Орієнтований ацикличний граф. Так. Так ось, всі далі є діаграмами Хасса для певних часткових порядків на множині вершин. Да?
тобто, скажімо, в мене може бути щось таке, так? Багато-багато стрілок. Воно може записуватись не так, як ми записували діаграму Хасса, да? Тобто стрілки можуть бути різні боки, але я можу його переписати, так, щоб всі стрілки були зверху вниз. І оскільки в графі нема циклів, то ви не можете порушити на такому відношенні умови антисиметричності. У вас завжди буде з двох елементів один менший, другий більший, або вони не будуть порушувати. Ось. Ні. Але ще раз, я можу цей граф перемалювати. Тобто цю вершину трошки підняти. Ось. Тобто я можу довільний дах подати як діаграму Хасса певного часткового порядку. Ну, взагалі, якщо от це ви зробили, то там, якщо підняти, то воно ну, не зовсім діаграма Хасса буде. Ну просто це транзитивне ну, да, я приберу. От. Ну так нельзя. Так же нельзя. Почему? Он сделал все. Ну если там длина у правого будет единица, а у тех двух под. Я зрозумів там, типа. Ну, значит, замість є треба написати еквівалент. Еквівалентний. Так? Значить, у нас була степінь вершини, так? Це кількість ребер, що виходить з даної вершини. Але наразі в нас же ребра різні. Певні ребра можуть виходити, певні ребра можуть заходити. Тому ми вводимо поняття допівстепінь заходу. Це кількість ребер, які входять у вершину В. Значить, входять. Значить, В є другою вершиною в цьому ребрі. Ну, відповідно. На півстепінь виходу. Це кількість вершин, які виходять з даного ребра. То тут були ребра типу виду УВ, а тут ребра виду В. Степінь вершини, як ми її вводили, загальна кількість ребр, пов'язаних з даною вершиною, це буде просто сума цих нових степеней. Можемо переформулювати лему пророка стискання, з якої все і почалося. Можете вже собі сформулювати. Якщо просумувати всі напівстепені заходу, або просумувати всі напівстепені виходу, то що ми дамо? По-перше, ні. Це не так. Тому що ці два значення можуть не співпадати. Але насправді.
сразу известно. Еще третья пара, вы уже гальнуете. У вас кожне ребро, воно з якоїсь вершини один раз виходить і в якусь вершину один раз заходить. Тому якщо ви просумуєте всі на півстепені заходу, це буде всі ребра, які виходять з якоїсь вершини. Тобто всі ребра в графі. А якщо просумуєте на півстепені заходу, ну, то буде всі степені, всі ребра, які входять в якусь вершину. Ну, знов таки. Це всі ребра в вашому графі. Відповідно, якщо ви просумуєте просто степені, то це буде сума індегів та сума аутдегів. То є плюс є, два є. Одержало норму про рукостискання косу. Так? Це що ж якось ниня поводите? Третій план, бо ніхто буде. Воно щось не дуже. Воно дуже не. Що? Що для нас не буде. Слава. Відповідно, якщо ми змінили поняття графу, то треба подивитися, як ми можемо ці графи зараз представляти. Тобто, що змінюється? Я не сказав, але знов таки, як і зі звичайними графами, ми наразі розглядаємо прості орграфи без петель. Тобто ми забороняємо парні ребра, ми забороняємо петлі, а дозволяємо лише антипаралельні ребра. Тобто ситуація, коли одне ребро йде, одне ось так, а інше ось так. Це не вважається парними ребрами. А чому ні антипаралельні? Тому що ось такі паралельні, а ось такі антипаралельні. Все ж розуміло. Явний спосіб, нікуди не дівся. Ви завжди можете перелічити множину вершин та множину ребер в явному вигляді. Але наразі ребра будуть впорядкованими парами, а не невпорядкованими, як це було колись. Графічний спосіб. Ну ви вже бачили, так? Да? Замість лінії в нас з'являється вектор. Ну і якийсь там граф на чотирьох вершинах. Там. А в ЦД завжди можна подати в якомусь такому виді. Так? Щоб було. Матриця суміжності. Вона залишається, її визначення залишається досимвольно таким, яким воно було перед цим. Але наразі, оскільки вже пара вершин є впорядкована, то ми розглядаємо лише ребра, які виходять з заданої вершини. Тобто ми знов-таки розглядаємо матрицю вершин на вершини. До нас елемент А і Й. Дорівнює дошки Айверсона, згадуємо. Так? Якщо ВІ, ВЙ належить множині ребра. Про ребро ВЙ, ВІ ми в цьому коефіцієнті не кажемо нічого. Ось. Тому, скажімо, для цього графу ми будуємо матрицю. Бачимо, з вершини А виходять ребра у Б та Д. З вершини Б виходять ребра у А та С. З вершини С взагалі жодного ребра не виходить. І з вершини Д виходить одне ребро у С.
бачите ось таку матрицю. Значить, що ми бачимо? Яку головну відмінність від неорієнтованого? Вона не симетрична. А, так. Поки що не 4. Що буде, якщо просумувати всі елементи і того рядку матриці суміжності? Будет сума нулей і единиц. І чому вона 3? Ні, 5. Ой, точнее, от 5. Ну, оскільки одиничка відповідає ребру, що виходить, то це буде кількість ребер, які виходять за вершину. Так, це буде. А от де вершини вийти? Так? А якщо просумувати всі елементи стовпчику, то буде це. Сложно. Тобто, якщо сумувати по і елементи А і Й, ну, відповідно, кожна одиничка – це ребро, яке заходить в дану вершину. Ну, і це буде Д вершини В і Й. Це властивості, які ми потім будемо ним використовувати. У звичайній матриці суміжності, що те повинно вирівнювати степені вершин. І тут же маємо розбіжності. Матриця інцидентності перевизначається. Тепер там буде так. Буде B і J. Ну, нагадую, матриця інцидентності – це вершини на ребра. Так? І в нас B і J буде дорівнювати одиниці, якщо O. Так, тут я починаю плітатись. Так, не плітатись. Значить, якщо ребро її виходить з вершини вийти. Мінус одиниці. Так, що я сказав? А, ну так. Якщо ребро її входить у вершину вийти. І нулю, якщо вершина ВІ та ребро ЄЙ взагалі не зв'язані поміж собою. Так, ну, знов таки, для цього графу раз, два, три, чотири, п'ять ребер в мене. Ну, треба їх якось пронумерувати, але я зроблю це так. Є 1, є 2, є 3, є 4, є 5. Тоді матриця інцидентності. Буде матриця 4 на 5. Значить, перший стовпчик. Ребро є 1, це ребро з B в A. Тому у B одиничка, у А мінус одиничка. Блін. Ребро є 2, це ребро з А в Б. Тому у А одиничка, у Б мінус одиничка. Ребро є 3 з А в Д. Тому одиничка, мінус одиничка. Ребро є 4 з Б в С. Одиничка, мінус одиничка. І нарешті ребро є 5 з Д в С. Значить, з Д в С. Ось. Ня? Ну, знову таки, бачимо, сума елементів кожного стовпчика завжди дорівнює нулю. Тому що кожне ребро один раз входить, один раз виходить. Ось. Сума елементів кожного рядку. Чому дорівнює? Ні. Кількості. Ну, різниця між індегом та аутегом. Дисбалансу між вхідними та вихідними ребрами в даній вершині. Наберемо один і інде. Ви зрозуміли. Я ж не сказав, що я від чого віднімаю. Ну, спочатку говорять. Так.
Зрозуміло, так? Да. Списки суміжності. Визначення списків суміжності залишається таке, яке було. Але якщо враховувати орієнтацію ребер, то воно буде описувати лише ребра, які виходять з даної вершини. Тобто для вершини В список суміжності це буде всі вершини У, так що існує ребро ВУ умножені ребра. Це, на жаль, не завжди зручно, тому що наші іноді цікаві тільки ребри входять в наші вершини. Тому часто паралельно з списками суміжності розглядається зворотні списки суміжності. Це гамма в мінус першій степені. І це знов-таки це множина всіх таких вершин У, що ребро У В входить у вершину, множину ребер. Чому дорівнює потужність списку суміжності? Outdelt. Ну, кількість ребер, які виходять з даної вершини. Потужність зворотного списку і Delt. Так, в нашому прикладі, який буде список суміжності у вершини А? Б, то Д. Ну, ребра виходять у Б і у Д. Який в нього буде зворотний список суміжності? В А входить лише ребро з Б. Який буде список суміжності у вершини С? Ніякого. Жодне ребро не виходить з множини С. Тому це порожня множина. Але зворотний список суміжності? Де. Так, там цілих два ребра з бета в Д. З бета в Д. Ну, буде щось таке. Ня? Ня. Ось. Фіксуємо. З отакими визначеннями способів представлення графіку. Нас для орієнтованих графіків починають працювати. Перше. Пошук ширину та пошук глибину. Друге. Алгоритм Уоршова. Ну і взагалі, теорема про степені матриці в суміжності. Матриця суміжності. Та алгоритм Уоршова. Але знов таки, те, що ми казали, да? Матриця суміжності перестає бути симетричною. Тому степені це буде кількість орієнтованих маршрутів. І у вас може стати, що від однієї вершини до іншої цих маршрутів багато, а навпаки жодного. Таке буває. Алгоритм Уоршова буде будувати матрицю досяжності, вона теж не буде симетричною. Більш того, вона не буде мати того величного вигляду, про який ми казали. Бо у вас навіть всередині одного на вид зв'язаного орієнтованого графу можуть в один бік йти маршрути, а в інший не йти. Але досяжність алгоритм Уоршова вам побудує міждвільною парою маршрутів.
мінімальних вад теж будуть працювати. Добре. Будемо працювати на залишках. Ось. Але знов-таки все з урахуванням. Значить, ті алгоритми, що ми виписували, отак, як в мене там ребра стояли, так їх і треба брати. Тобто це зазвичай вихідні ребра з даної машини. Якщо у вас там є список суміжності, то це ось такий список суміжності. Ребра, які виходять. І воно все працює. Це як написано, воно так і буде працювати навіть на орієнтованих графіках. Ось. Значить, що буде з алгоритмами Прима та алгоритмами Крускала? Алгоритм Прима та алгоритм Крускала. Воно запрацює. Воно вам дійсно побудує певну структуру, яка буде мати мінімальну вагу і поєднувати кожну вершину якимось ребром з усіма іншими. Ось. Але це буде не дерево, в тому сенсі, який би ми закладали в орієнтоване дерево. Тобто, щоб в мене був корінь, і з нього в один бік лише йшли ребра. Тому ми зафіксуємо це так, що алгоритми Прима і Крускала будуть будувати певний дах мінімальної довжини з заданою кількістю ребер. Я це кажу, бо у графі може існувати дах ще меншої ваги. Тому що, ну скажімо, ось така структура, вона є дахом, але не є деревом, якщо ну, забути про орієнтацію ребер. Ось. У кадетному приймає Крускала такі структури взагалі не розглядають. А у графі ну, може існувати ось така річ з меншою вагою, ніж те, що нам потрібно. Ну, тому ми кажемо, що будуть дахи у формі дерев. Ось, тобто взяли дерево, намалювали стрілки на ребрах, а вже ось такий дах. Ось. Тепер, що робити з з'єдністю? З з'єдністю все стає значно більше. Шутку 10 разів, вона смачніше від цього не стане. Так от, ми кажемо, що граф є сильно зв'язним, якщо між довільною парою вершин існує орієнтований ланцюг. Англійською це буде. Якщо ви візьмете ці вершини навпаки, ну все одно буде існувати певна ланцюг. Тобто у сильно зв'язаному графі
Ви можете з будь-якої вершини дійти по ребрах до будь-якого. Чи слабко зв'язаний граф? Це такий орієнтований граф, у якого відповідно йому неорієнтований граф буде зв'язаний. Так. А можна ж це по-другому сидіти? Можливо. Тепер для кожної неупорядоченої пари десь хоча б, ну, ось. Але я хочу так. Скажімо, ось такий граф. Чотири вершини, п'ять ребер. Він є сильно зв'язним. Чому? Тому що ось тут є цикл, що проходить через усі чотири вершини. І тому будь-яка вершина досяжна вздовж цього циклу до будь-якої іншої. Так? Тобто це в нас буде сильно зв'язним. Але якщо я візьму і оце ребро заміню на протилежне, то граф втрачає властиві сильної зв'язаності. Тому що за цією вершиною можна і дістатись до будь-якої іншої, а наприклад, за цією до цієї дістатись не можна. Це буде слабко зв'язано. Ну і нарешті, якщо у вас є граф не є слабко зв'язаним, то він розкладається на певні компоненти зв'язаності, кожна з яких буде слабко зв'язаним графом. Так ось. Ми можемо виокремити так звані компоненти сильної зв'язаності. Тобто, якщо у вас граф є слабо зв'язаним, то в ньому можна виділити певну підмножину вершин, з яких будь-які три досяжні одна з одного. Сергій Володимирович, наш багато матеріал, які ми зацікавили. Одне визначення. А, ну, ну, добре. Ну, не страшно. Давайте ми ще не розпочнемо. Ні, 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 ні. Компонента сильної зв'язаності. Це незбільшуваний, сильно зв'язаний підграф вашого графа. Тобто дивіться, я це насправді колись, коли ми транспортні мережі розглядали, лекція про замикання, ми це формулювали. Тобто у вас отут оці три вершини, вони досяжні одна з одній, бо тут є цикл всередині. Тому вони втрьох утворюють одну компоненту зв'язаності. А ця вершина досяжна лише сама з себе і все. Тому вона утворює свою окрему компоненту. Тобто множина компонентів зв'язаності, вона розбиває множину вершин, але на відміну від компонент зв'язаності, звичайно, у вас ще тут можуть існувати ребра, які поєднують дві компоненти між собою. Тобто це не буде розбиттям графу, це буде просто виокремлення графу певної структури. Ну і про це вже таки дійсно наступного разу. Дякую за увагу. Приходьте ще!